запрошені. Я попрошу всіх підійти сюди ближче до нас. Хочу вам сказати пару таких гарних, теплих слів, і не тільки вам. Шановні друзі, шановні шанувальники мистецтва, сьогодні у нашому музеї ми традиційно відкриваємо виставку «Ювіляр». Ви знаєте, коли ви входите у наш музей, на двері у нас є таблиця, де, починаючи із 25 років, вважаємо, що це є ювілей для молодої особи, і закінчуючи там уже понад 150 років, наш музей традиційно проводить виставки робіт ювілярів. У нашій колекції, у наших фондах зберігається понад 70 робіт творів мисткині, якої ми сьогодні вшановуємо ювілей 80 років. Кажуть, що говорити жінці про ювілей і вказувати, скільки їй років, то якось не дуже гречно. Але я вважаю, що людина є багата своїми роками і тим надбанням, що вона створила за цей час. А пані Параска Хома створила величезну колекцію своїх творчих робіт. І сьогодні ми з радістю вам представляємо період, я би сказав, молодий період її творчості. Сьогодні ми так само, родина привезла роботи, які там у нас теж повішені, але ви бачите, що це, ну, вже інший час, інші фарби, інше відображення сьогодення. А тут перед нами вже не тільки творчість, але і історія самої мисткині. І я би зараз хотів надати слово куратору виставки. Наша працівниця, котра готувала цю виставку, котра готувалася до цього виставку. Вікторія, прошу. Дякую. Ну, всім доброго дня. Всі знають Параску Петрівну, але хочу нагадати, можливо, хтось із присутніх не зовсім знає, що вона є майстринею Народного декоративного живопису, що вона відома не тільки на Івано-Франківщині, а й далеко за межами України. Вона не закінчувала спеціальних художніх шкіл. Талант, сподарований Богом, вона отримала у зрілому віці. І після першої її персональної виставки, яка відбувалася у Львові, до цієї селянки 35 років прийшла слава. А далі звання заслуженого майстра народної творчості України, премії імені Ярослава Лукавецького, імені Катерини Білокур, а також вона була нагороджена орденами княгині Ольги. Ну, в картинах її переважають підколо розвинні композиції, які формуються подобами, декоративно різними квітами батьківської землі. Оскільки вона села Чернятинка Дельківського району, це її рідна земля. Ну, в роботах представлені її квіти батьківської землі, це і мальви, і лівоні, і майстри, і квіти міську, і калиновий цвіт, а доповнюються композиції дивовижними птахами і плодами. А Параска Петрівна Хома, вона всі ці квіти малює з уяви. Ну, в неї така своя власна манера малювання і поверхів. Її роботи надзвичайно такі позитивні, веселі, вони створюють настрій. Ну, не дивно, що її роботи можна побачити і в дитячих садочках, і в школах, і навіть у лікарнях. Ну, її твори купували на багатьох виставках. Це і Союзі, і Важних, і Республіканські. Зокрема, вони були в Києві, і в Канаді, і в Москві, і в Ленінграді. А зберігаються вони у музеї.
даний час і у Львові, і в Києві, і в Івано-Франківську, і Снятині, частина збірки, і в Санкт-Петербурзі, і в Москві. Також є в приватних колекціях США, Канади, Польщі і Австралії. На сьогоднішній день, як казав пан Михайло, представлено 27 робіт творів розпису пані Параски із фондів музею. І вони намальовані на папері, блашу, акварелью, тушу. І переважно це роботи 80-х-90-х років. Дякую. Я би захотів запросити до слова начальника управління культури, національностей та релігій пана Володимира Федорака. Шановні колеги, друзі, я думаю, що будь-яка людина, яка бачить роботи Параски Фоми, не може бути байдужою, тому що те, що даровано Господу Богом цій чудовій людині, дійсно неможливо собі описати, тому що такі кольори, такі барви, які пані Параска збереже на своїх роботах, може бути тільки справді дуже талановита, духовно багато людей. Кольори, які переважають ці такої гамі, завжди веселі, радісні, хоча можна побачити десь тільки смутку. І Параска Петрівна людина, яка справді прожила непросте життя і зустрічаючись з нею останній раз декілька місяців назад, я просто справді був подивований, наскільки ця людина в таких скромних побутових умовах створює такі колосальні речі. Приємно, що роботи Параски Петрівни є в багатьох як в обласних музеях України, так і за кордоном, в Європі, Америці, на різних континентах. І це говорить про те, що не тільки нас дивує і цікавить її творчість. І оскільки Параска Петрівна, направду, є одним із провідних майстрів, своєрідних, неперевершених, волновитих, очевидно, вона повинна мати і має, і буде мати, сподіваюся, в короткому часі ще більшу десь увагу всіх чинників на різних рівнях. Що стосується нашої області, оскільки Параска Петрівна наша землячка, ми її любимо, ми її знаємо, досліджуємо її творчість і будемо далі популяризувати. І я маю сьогодні велику приємність передати слова вітання людині Параски Петрівни, оскільки Параска Петрівна фізичних поставок не могла бути сьогодні разом з нами. Хочу передати і слова вітання, і передати, і вручити найвищу нагороду на Франківській області, надати службу перед Прикарпаттям від імені голови області державної адміністрації Михайла Вишиванюка до обласної ради Василя Скрипчука за ту велику працю, яку пані Параска робить на ниві культури і мистецтва. Передаю синові пану Ярославу. Привітаю! Нагороду! Одну адресу хотів би зачитати за дорученням керівництва. Шановна Параска Петрівна, прошу прийняти мої запевнення в повазі до вас та висловити найщиріші вітання. Та й вас, передусім, як видатного майстра народного декоративного розпису нашого краю, своєю багаторічною високомистерною художньою творчістю зробили вагомий внесок у скарбницю українського національного мистецтва, створили цілу галерею квітково-рослинних композицій, що є підсумком наполегливої праці, за яку ви заслуговуєте щиру вдячність і глибокий шану. Ми високо цінуємо, що ваші роботи зберігаються в музеях Києва, Львова, Канева, нашої області, сусідніх областей, Москві, Санкт-Петербурзі, приватних колекціях США, Канади, Польщі, Австралії. Ви просто підтримуєте до тих незалежних осіб, які мають покликання творити красу, множити добро, дбати про духовний розвиток. Свою творчість ви створили яскраву сторінку в українській та світовій культурі та й гордістю нашого Прикарпаття. Бог оздоровував вас великим талантом, тож нехай буде з вами Господнє благословення на всі добрі справи. Як повсякчас панують мир, злагоду, любов і взаєморозуміння у вашій родині. Щиро бажаю вам здоров'я, єдина тепла і завтра. Повага до вас, адміністрації, яка до вашого місця. Також хочу сказати, це справді, це не пафос, це не якісь відступи ліричні, але дуже важливо, коли є в родині не просто різні люди, але колеги, друзі, які допомагають, такими рідними, близькими людьми праці Петрівні є Ярослав пан Ярослав і невістка пані Степанія, які роблять величезну роботу. Вони популяризують, де можуть творчість
Але навіть і наші майстрині роблять це справді системно, наполегливо. Часом сперечаються, часом навіть сваряться, щоб людям байдужим переконати, що зверніть увагу. Це дуже важливо. Хоча й байдужим ми не маємо права бути, ми працівники культури, мистецтва, люди, які займаються духовною культурою. І я хочу подякувати перед ним управлінні культури на старості Далігі, ці чудові сім'ї. А особисто від себе хочу вручити почесну грамоту управління культури і самості релігії пані Стефанії Комі за вами особистий внесок у збереження та популяризацію мистецьких надбань та служби майстра народної творчості України Коми Параски Петрівна. З ту роботу, яку добро. Дякую вам. І туди. На завершення, від кожного з нас залежиться трошки, насправді дуже багато. Тому що, якщо мої колеги, керівники музеїв, роблять такі чудові експозиції. Нехай вона невеличка, вона яскрава, і вона має колосальну позитивну енергетику. Тільки трошки побути, подивитися, відчуває, я думаю, будь-яка людина. Наші колеги, представники засобів масової інформації, які дають статті і позитивні, і критичні, вони піднімають громадське суспільство до того, що люди, будьте небайдужі, дивіться на цю красу, цілуйте тих людей, які це творять. Ну і на завершення хочу сказати, що керівництво Київської області нещодавно подало вищі, відповідно, державні комісії, ставлення до ордена Кнігові першого ступеня. І, звичайно, ми переконані, що ця нагорода буде. Крім того, плануємо, як я вже сказав нашим колегам-журналістам, далі популяризувати творчість інших музеїв, не тільки обласних, але й далі. І пані Стефанія Хома разом зі своїм колегою Тимківим, з моїм колегами з управління, були нещодавно у Києві. І було досягнуто домовленості, що в грудні цього року буде роботи Параски Петрівни Комі представлені в одному з найбільших державних музеїв – музеї народно-адаптивного мистецтва. Я сподіваюся, що теж будуть відповідні вдячні глядачі і позитивні емоції. Дякую за увагу. Знаєте, я так думаю, що син завжди може сказати щось добре про маму, але я би хотів, однак, запросити не сина, а невістку. Бо невістка, то є невістка, але вона стільки, як вже сказав Володимир Васильович, доброго робить для своєї свекрухи, що це дійсно гідно шани і похвали. То я запрошую пані Стефанію вас до слова. Тому що, напевно, цю грамоту треба внести Верховну Україну. Рідко котра невістка отримує грамоту. Лише буде окрема номінація, краще невістка. Є в нас такі молоді люди, які дуже люблять номінації. Так, ну що, перша грамота області невістки. Невістка, дійсно, треба вже таке організувати. Ви перша. Перша області такої грамоти. Що і показати? Чесно кажучи, дуже важливо, що зібрались люди, які цінують твори Параски Коми. Це дуже добре, тому що картини – це є щастя, радість і це є життя. І нехай ще Бог дарує її довгі роки життя, щоб вона могла прожити. А це оцей весь негатив, то особливо піде в сторону. Головне, що залишаються картини, залишаються твори, залишаємося ми ті українці, які ми повинні бути. Най Бог береже Параску Кому на всіх. Дякую. Дякую. Шановні друзі, колеги, запрошення, може, хтось би ще хотів? А я думаю, що ще є земляки. Земляки, які сказали. Прошу до реєстрації. Шановні представники родини Параски Петрівни, шановні Володимире Васильовичу, пане Михайле, я привіз від керівників району Мороза Івана Івановича Кобилянського, Богдана Миколаївича. Привіз від Городенківської землі вам усім вітання за ту пам'ять, за ті заходи, які вживаються, які проводяться з метою популяризації, збереження пам'яті, збереження творчості нашої славної земляшки Параски Петрівни Коми. Довший час ці прекрасні твори були у нас у районній бібліотеці. Ми не маємо, на превеликий жаль, спеціальної виставкової зали, де б могли постійно бути ті твори, але в силу того, що дійсно
пані Степанія проживає не в Роденківському районі із сином, і треба комусь популяризувати ці висновки, треба комусь, дуже не люблю таке слово, проштовхувати. От, але без цього, на превеликий жаль, на сучасному етапі неможливо. І добре, що ці картини опинилися сьогодні на цій виставці. Завтра ми допоможемо, щоб вони опинилися на ще більшій виставковій залі, тому що обмежитися, звичайно, районом і навіть областю це було б неправильно. Повинні ці твори десь бачити допомога більше людей, насолоджуватися ними, прославляти їх. І сьогоднішня виставка, я сьогодні надзвичайно вдячний пане директору вам за те, що ця виставка має місце на сьогоднішній день. Ну, що в нашому районі ми маємо кілька видань різної літератури краєзнавчої, де у військовому порядку твори Параса Петрівни у нас є. Ну, з приводу відзначення славного ювілею Параса Петрівни, наскільки мені відомо, то десь мало бути в неділю, безпосередньо в день народження. Так, ну, у всякому випадку керівники району відвідують нашу славну талановиту землячку. Хочу сказати, що цей талант то є рідкісний талант, без високих дипломів, без високих шкіл. Але ще один талант Параски Петрівни – це є людяність, доброта, простота. Це є звичайна українська жінка, яку надзвичайно поважають сусіди, поважають земляки. І думаю, що ім'я Параски Петрівни буде знане далеко-далеко за межами області. Бо чого гріха таїти, десь був невеличкий такий час, коли здавалося, що всі вже знав про ці твори, і вони знали. А до більшого загалу десь ці твори, ну не знаю, з різних причин вони десь були недоступні. Але, слава Богу, дійсно ще раз, тому що дякуючи представникам родини, то і в даний час управління культури, Володимир Васильович, вам ще раз вдячність. Я думаю, що зараз буде новий етап у популяризації творчості Параски Петрівни. Я, звичайно, бажаю їй міцного здоров'я, доброго життя, їй і родині, бо ви того вартуєте, дай вам Боже всім благо. Дякуємо. Ну, а я так розумію, що в неділю буде величезне дійство, то йдіть, купуйте вундуки, ковбаси. Це гості приїдуть із району, з області, то треба буде якось приймати людей. Товариство, чи ще хтось би хотів сказати пару слів з наших гостей, котрі прийшли? Немає. Якщо немає, то я направду щиро дякую всім, хто сьогодні завітав до нас у музей. Я думаю, що на протязі 2 тижнів ми будемо мати можливість спілкуватися із творчістю Параски Хоми. І всі, хто прийде сюди, дістане величезний заряд енергії і любові до рідної землі, так як це зобразила у своїх творах Параска Хома. Я бажаю здоров'я, радості, бажаю для вас і для ваших родин гарних ще таких листопадевих днів, і хай нам помагає у цьому Господь. Дякую.